9 в Україні на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув минулої доби на сході. Семеро зазнали поранені. Неподалік гранітного ворог відкрив вогонь по вантажівці одного з підрозділів ООС. У кузов влучила протитанкова керована ракета. Боєць загинув на місці. За добу противник здійснив 42 обстріли. Незаконні збройні формування застосували артилерію, міномети, великокаліберні кулемети, гранатомети та стрілецьку зброю. На заході України тренуються сухопутні війська. На Львівщині українські десантники разом із колегами з НАТО штурмом звільнили захоплене противником містечко. На місці спецоперації побувала Христина Гашенко. Яворівський полігон. Десантники 95-ї бригади разом із натівськими колегами штурмом звільняють захоплену ворогом будівлю. На допомогу військовим у небі з'являється підкріплення. Противника знешкодили, містечко звільнили. Ми поділили дане містечко на 4 зони. Ми переміщувалися змійкою від одного об'єкта до іншого. Також батальйонно-тактична група була поділена на 2 групи. Одна група прикриття, друга – це була група, яка штурмувала даний об'єкт. Ми виконали завдання з успіхом. Легенду про захоплення населеного пункту вигадали не просто так. Десантники перевіряли свої вміння, здобуті на спільному тренуванні із натівськими колегами. Іноземці українським військовим дали найвищу оцінку. Це був гарний приклад взаємодії. Українські десантники усе зробили як слід. Ми чули кулеметні черги. Усі події і поява геликоптерів, зокрема, була вчасною. Усе добре синхронізовано і сплановано. Роль противника у звільненні містечка виконували бійці спецбатальйону «Обфор». Усі вони – ветерани війни на Донбасі. Переконують, проведення вогню у спецоперації нікого не попереджали. Даний епізод – це було надзвичайно приближено до реальних бойових дій. Це все було не наіграно. Ніхто не знав, звідки, хто піде. Всі готувалися і були готові до будь-якого розвитку подій. На Яворівському полігоні українські десантники разом із натівськими колегами тренуються 1,5 місяці. За цей час відпрацювали не одне завдання. Ми спочатку працюємо по своїй програмі, як ми вміємо, як ми, скажімо так, як нас навчали. Потім йде, ну, допустимо, тактична перерва, вносять свої корективи, і після цього ми працюємо вже за їхніми стандартами. Пробуємо, як, де краще зробити. Складнощів на полі тренувань немає, зізнаються військові із Канади. Я вражений рівнем українських офіцерів. Я дуже люблю працювати із ними. Це хороша і професійна робота. Мова – головна проблема. Але українські військові – гарні друзі, тому ми завжди діємо злагоджено на навчаннях. Тренуватися на Яворівському полігоні українські десантники разом із натівськими колегами будуть до кінця тижня. Потім повернуться до місця постійної дислокації. Христина Гашенко, Ксенія Барвіненко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львівська область. Міжнародний канал торгівлі людьми перекрили поліцейські в Одесі. Бізнес організувала 30-річна одеситка. Через інтернет вона шукала молодих жінок у матеріальній скруті та пропонувала їм працю за кордоном. Витрати на переліт та оформлення документів зловмисниця брала на себе за умови, що жінки, заробивши, повернуть її борг. Жертви ж мали обслуговувати клієнтів в борделях. Шахрайку впіймали в одеському аеропорту. Вона саме переправляла 2 українок до Об'єднаних Арабських Еміратів. Зловмисницю в порядку статті 208 затримано та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Зараз триває слідство, встановлюється коло осіб, причетних до скоєння вказаного кримінального правопорушення. Ціна на газ може бути знижена на 25%. Така мета опозиційної платформи «За життя». Про це заявив співголова партії Юрій Бойко під час поїздки до Москви. За його словами, поліцила домовилася з російською владою про вигідний контракт щодо газопостачання. Його планують укласти наступного місяця. Я вважаю, що ми значительно продвинулись по контракту, по закупці газу напрямую, минуя посередника, минуя цей віртуальний реверс, який принес дуже багато бід країні і существенно увеличив стоїмость газу, входящого в країну, а це і комунальні услуги, і продукти питання, все вместе. І от ми вже бачимо, що ми готові на початку августа к підписанню контракту, прямого контракту між потребителями України і «Газпромом», який дасть существенне зниження стоїмості газу для нашої економіки. У Кропивницькому під виглядом облагороджування крон дерев знищили кленовий гай. Замість дерев в міському парку тепер 1000 стовбурів. Хто і навіщо завдав непоправної шкоди зеленим насадженням, з'ясовувала Олена Бринза. Стовбури замість дерев та сухі гілки.
Це омолодження зелених насаджень по Кропивницьки. Місцеві чиновники намагались окультурити парк Перемоги, однак від густого гаю залишився зруб. Це жахіття якесь, тому що вони, ну, клени, вони взагалі, це клени гостролисі, які дуже погано переносять обрізку, вони можуть іще, як то кажуть, животіти, там, кілька років випускати оці пагінці. Але, по-перше, воно все одно вже не набере своєї крони, яку воно мало раніше, це дерево. Воно перестало виконувати свої функції, з якими воно було тут висаджено. Це очистка повітря, це створення там зеленої зони. Все почалося минулої весни. Фірма-підрядник виграла тендер на благоустрій парку. Згідно з проєктом, насадження мали освіжити і сформувати крони. Натомість більше тисячі дерев обрізали під нуль, після чого частина з них одразу всохла. За таку ведмежу послугу місто заплатило майже 9 мільйонів бюджетних гривень. Крім того, на благоустрій парку цій фірмі виділили ще майже 31 мільйон. Формувальна обрізка в нас чітко визначена в законодавстві. Це всього-навсього видалення одно-двохрічних пагонів. Це те, що в дерево відростає за 1 чи 2 роки. Тоненький гілочок. Екоінспектори вже склали на фірму-підрядника протокол та подали до суду. Щоправда, в компанії своєї провини у знищенні дерев не бачать. У нас підписаний договір, ми виграли торги. І тому всі роботи, які їх виконували, вони виконували згідно проєктно-кошторисної документації. Постійно проводилась перевірка технічним наглядом, який постійно присутній на об'єкті, який постійно підказує, рахує те, що ми виконуємо, які роботи. Контролює ці роботи у міському парку спеціальний спостерігач. Однак він визнає, що на обрізуванні дерев не знається. На об'єкті обрізані дерева клинно видно. Які я можу зауваження давати підряднику, якщо у нас схема операційного контролю з кресленням або з якимись там картинками, да, у нас немає. Якщо провину фірми-підрядника доведуть у суді, вона заплатить штраф всього 8 тисяч гривень. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Прикарпаття потерпає від масової навали іспанських слимаків. Груді паразити атакують городи, знищуючи усе на своєму шляху. Звідки взялися шкідники і як з ними боротися, розкажуть мої колеги. Іспанські слимаки завдовжки до 120 міліметрів, але трапляються серед них і справжні гіганти. Вдень їх не видно, ховаються під листям. Зі схованок вилазять тільки ввечері і одразу накидаються на городину. Астрид, листочки вони з'їли чистого. Бачите, як вони їдять? Дар'я Дмитрівна показує свої клумби. Каже, щоранку визбирує по кілька десятків рудих слимаків, а вже наступного дня вони з'являються знову. Не може позбутися слизьких шкідників і її сусідка. Каже, вперше вони з'явились на подвір'ї торік і з'їли практично все, що росло на городі. Посіяла морку, петрушку вони з'їли, щельчинці показала. Листочки з'їли і все. Навік, розумієте, бзинути тако є, ті лиски. Навік крупи лиски є. Це є. Я ж такого не виділа. Я то була не збирала, то було це вже все закрито слимаками. Звідки руді слимаки взялись на Прикарпатті, точно невідомо. Фахівці припускають, їх могли завести з Європи разом з декоративними рослинами або ж саджанцями. Іспанські слимаки – справжні ненажери, їдять майже все, навіть рештки тварин. Це багатоїдні шкідники, які поїдають не тільки сільськогосподарські культури, вони поїдають бур'яни, можуть знищити, велика їх чисельність може повністю знищити урожай. Цей слимак більш агресивний. А ще ці молюски дуже швидко розмножуються. Одна самка може відкласти до 400 яєць. На щастя, слимаків посприяла й погода, адже вони люблять вологу. Відкладати боротьбу з цими шкідниками фахівці не радять. Найефективніші методи боротьби агротехнічні і механічні. Тобто збирати. Тобто міжрядний обробіток, обробіток поверхневого шару ґрунту, скошування рослинності. Ті місця, де найбільшого скупчення, чи меленим суперфосфатом можна, піском із один до одного, із тютюновим пилом, можна вапном. А ще іспанські слимаки полюбляють пиво, тож експерти пропонують його використовувати як приманку. Якщо ввечері залишити посудину з хмільним напоєм на подвір'ї, то вранці можна збирати врожай молюсків. Жанна Дучак, знову «Автонас», новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Пересадка печінки, зупинка серця, кома – усе це вже довелося пережити 4-річному Романові Роїку із Волині. Хлопчика кілька разів повертали з того світу. У малюка ушкодження кори головного мозку. Навіть попри зневіру медиків, дитина вже понад 3 роки бореться за життя. Допомогти Ромі одужати погодилися в одній із клінік Китаю, але виставили родині непосильний рахунок.
Ромчику Ройку з Володимира Волинського 4 роки. Хлопчик не може самостійно ані сидіти, ані їсти, ані говорити. По неврології було все прекрасно, а це вже після коми. Це вже ніжки рівні, ручки рівні, кажуть, дивиться в одну точку, не головою не шевелив, нічого. Це вже він починає потрішки сам дихати. Малюку довелося пережити вже кілька операцій. В пересадку печінки ми перенесли в 11 місяців, все було добре, але потім сталася передозировка ліків і дитина зупинилась на 10 хвилин серця. Це було кисневе голодування мозку і він забувся все, що він вмів, всі навики. Мама ще 3 роки тому почула вирок медиків, дитина не житиме. Та відтоді хлопчик майже щодня доводить, як сильно він хоче вижити. Говорю, Рома, давай будемо вчитися їсти. Дитина зараз їсть через пляшечку, їсть через ложечку. Він почав, як кажуть, сидіти в кріслі з підтримкою, але сидіти. Малюку потрібна коригувальна операція із закриття черевної стінки після трансплантації печінки. Вони кажуть, ця операція 6 годин триває, дитина наркозу такого великого не перенесе. Тобто може бути знову зупинка серця, і ми вже його з того світу не витягнемо. Щоб зробити операцію Ромі, неврологи рекомендують стимуляцію мозку. Але в Україні клініки, яка б взялася за таке лікування, немає. Критично для здоров'я те, що там ушкоджена кора головного мозку, що на, власне, на відновлення кори головного мозку, і зараз іде все лікування і відновлення. Попри те, що там ще є і з пересадженою печінкою так само працюють лікарі. У Китаї мама знайшла клініку, яка лікує уражений мозок. Написала в цю клініку, через 13 днів прийшов нам рахунок на 72 тисячі доларів за весь курс, це 6 курсів. Щоб зібрати гроші на лікування малого, тато постійно на заробітках за кордоном. Єдина помічниця для мами – Софійка. Понад усе вона мріє про те, що зможе гратися зі своїм Ромашкою. У Китаї на хлопчика чекають уже в серпні. Але наразі родині вдалося зібрати лише третину від потрібної на реабілітацію суми. Катерина Сривкова, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Волинська область. Усі разом ми зможемо вибороти для малюка шанс на порятунок. На екрані зараз реквізити Ромчикової мами. Родина буде вдячна за будь-яку допомогу дитині. Також банківські дані можете знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Литовська комісія телерадіомовлення вирішила заблокувати в країні сайт російської пропагандистської агенції «Спутнік» із вимогою зобов'язати інтернет-провайдерів виключити можливість доступу до цього порталу. Комісія звернеться до суду. Сайт агенції заблокує через порушення авторських прав. «Спутнік» несанкціоновано опублікував контент телерадіокомпанії LRT. І та звернулася до комісії із відповідною скаргою. Раніше заблокувати сайт «Спутнік» закликали депутати однієї з литовських партій. Вони заявили, що матеріали агенції спотворюють реальність. Ні рубля, ні літра горілки. Віце-прем'єр-міністр внутрішніх справ Італії Матео Сальвіні відкидає звинувачення щодо фінансування своєї політичної партії «Ліга Півночі Росії». Про це раніше написало видання BuzzFeed. За його даними, правопопулісти намагалися отримати від Москви 65 мільйонів доларів перед виборами до Європарламенту. Портал оприлюднив розшифровку аудіозапису зустрічі, що торік у жовтні відбулася в московському готелі. А самого Сальвіні на переговорах не було. Йшлося про продаж російської нафти італійській компанії за зниженими цінами. Різницю 65 мільйонів доларів нібито планували використати на просування партії. Град за обільшки з апельсин випав в Італії. Негода накрила місто Пескара в гірському регіоні Абруццо на узбережжі Адріатичного моря. 18 людей зазнали травм, серед них вагітна жінка. Одну з лікарень залило водою. Операційні кімнати довелося зачинити. У місті пошкоджені автомобілі, вибиті шибки, зруйновані дахи будинків. Індонезія поверне до Австралії 210 тонн незаконно ввезеного сміття. 8 контейнерів затримали у порту міста Сурабаї. Вони заповнені пластиковими пляшками, використаними підгузками і електронікою. За словами представника митниці, за доставку відповідають 3 компанії. Вони ж і повертатимуть цю партію. Тепер поліція проводить розслідування. Це вже другий такий інцидент, менше ніж за місяць. Минулого разу влада відрядила назад до Канади паперові відходи. Індонезія і сусідні країни, Малайзія і Філіппіни, зіткнулися зі сміттєвою проблемою після того, як ввезення непотребу заборонив Китай.
Учені знайшли останки найдавнішої людини в Європі. Вона померла в Греції 210 тисяч років тому. Про це йдеться у праці, опублікованій у журналі Nature. Науковці дійшли такого висновку, проаналізувавши два черепи, знайдені наприкінці 70-х років у грецькій печері. Один із них належав не неандертальцеві, другий – ранньому представникові сучасної людини у Європі. Його останки на 16 тисяч років старші за ті, які виявили в Ізраїлі торік. Монако стало першою країною, територію якої повністю охопила мережа п'ятого покоління 5G. Загалом сигнал покриває трохи більше 2,5 квадратних кілометрів князівства. 5G перевищує 4G у 20 разів, а подекуди навіть у 100. У провідних технологічних компаніях світу сподіваються, що 5G значно пришвидшить розвиток інших суміжних технологій, таких як розумне місто, безпілотні автомобілі та технології на базі інтернету речей. Найетичніший паб запрацював у Лондоні. Принаймні, так себе позиціонує один із закладів британській столиці. У чому його особливість? Розповість Ірина Іванова. Офіціанти – колишні безхарченки, пиво зварене із залишків хліба, страви рослинного походження і жодних відходів на кухні. Усе йде на переробку чи компост. Саме з такою концепцією новий паб «Зелений вік» у модному районі Лондона бореться за відвідувача. Головна ідея – дати можливість клієнтам займатися благодійністю, не змінюючи при цьому своїх повсякденних звичок. Гроші за кожен келих напою ми спрямовуємо на благодійність. Усі наші постачальники, наприклад, мила туалетного паперу чи робочого одягу, це доброчинні організації. Заклад працює уже 3 місяці. Напої в меню теж від соціальних підприємств, що жертвують кошти. А страви – від вегетаріанської компанії швидкого харчування. Все є етичним, але при цьому ціни середні. Ми не беремо зайвого з відвідувачів. Натомість допомагаємо місцевій спільноті, віддаємо їй частину прибутку, а ще працевлаштовуємо безхатьків і колишніх злочинців. Попри запеклу конкуренцію, цей заклад обслуговує безліч студентів, художників і туристів. Передовсім тих, хто прагне випробувати альтернативний підхід до відпочинку у пабах, а також спробувати щось нове. Ми багато чули про цей заклад, а вранці ходили на конференцію поблизу. Тож вирішили зазирнути сюди. На вхідних дверях напис «Планета – наш прибуток». Тому ми вирішили дізнатися, як воно тут. Я ніколи раніше не був етичним у пабі. Мені було цікаво побачити, як це. Ми з Гаврі подумали, що це класне місце, аби тут посидіти. Люди відвідують заклад із різних причин. Екологія, турбота про власне здоров'я, намагання допомогти іншим чи все разом. І таких чимало. Етичний заклад «Зелений вік» стрімко набирає популярності у Лондоні. Ірина Іванова, Христина Швець, новини, телеканал Інтер. У Нью-Йорку запустили повітряне таксі. Пасажирам пропонують оминати міські затори на гелікоптерах. Перший політ здійснили з Манхеттена до міжнародного аеропорту імені Кеннеді. Тривав він 8 хвилин. Сервіс не дешевий, в середньому 200-225 доларів за поїздку, залежно від відстані. Аеротаксі планують запустити ще в Далласі, Лос-Анджелесі, а також в австралійському Мельбурні. Як розвиватимуться події, побачите вже опівдні. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.